Коротка історія. Там є сербські слова. Ну, я пощастило був в Сербії навіть два рази. І там в мене є друзі. Вони такі смішні люди, насправді, серби. Ну, трошки схожі на нас. Дуже у них мова подібна ж з українською у хорватів, у сербів. І от повний панк. Тобто Сербія повний панк. Ну, наприклад, скотовозиці, як вони автобуси рейсові там в країні, в Чорногорії називають у себе. Це я вперше побачив, як з міста до міста йде автобус, де можна бухати і курити в автобусі, в рейсовому. Вони відчиняють ці двері, ці діди з папіросами, вони столи є, між такі в автобусах столи. Вони раки виставляють і починається. От вони коротають свій шлях, там ці бабки якісь з торбами. Це я в Цетіні їздив колишню недавню столицю. Я був просто шокований. Я кажу, а що можна палити тут? Вони ще й пригощають. Так що все нам. Пригощали. Вони дуже така лозовач там хороший. І оце так мене торкнуло, а там ще в Запоріжжі є один серб, він Гіла. Він тримає там кафе і він намагається, у нього дуже сувора дружина наша українка. І коли її нема, він повністю влаштовує шматочок Сербії у себе там. Приїжджає його друг Велібор і починається. Автобус запускають по колу. Їх там всього два серби в Запоріжжі, і він запрошує нас. І це ці слова сербські, які будуть звучати в цій пісні, він допомагав мені перекладати. І ця пісня зараз записується, там ми запросили справжніх колоритних музикантів, вона зараз зводиться, ця пісня, і я вже домовився відправити її на Болградське радіо, і пообіцяли мені взяти в ротацію, так що скоро ця пісня буде звучати, сподіваюся, на Болградському радіо. Але на ґрунті українському написано. Вона нарізала сала, я налив у стаканчики віскі. Раніше я бачив замало таких crazy baby зблизька. Я казав їй про гори й море, вона цитувала Бодлера. Віскі вливається в горло з колонок, підспівує брега. Нема те дела, де на баці своє тіло, он дійде сам на насе. Пішеняк повно бухла і бабла, і вчора знову молоду гадала. А навколо золоті осінь, заборонене ще з папіросі. Зранку ти ще тверези як скло, це не серйозно, 2 по 100. 3 по 100, ще раз давай, а давай вже всю. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому. Та приїхав привіт із Белграда, ящі краки із самосаду. Опа! Живі! На здоров'я, друзі мої! Опа! Оп! Белград! Сербія! Мать! Цар не бріга! Свезе тако тихо, он дійде сам нам дасе. Пім, пім, пію, пію, іду по вулиці щасливий п'яний. Залікував сіхомні рани, в кишенях повно бухла і бабла. І вчора знову молоду хадала, а навколо золоті осінь. Заборонене щось папіроси, зранку ти ще тверезе як зло. Це не серйозно, 2 по 100. І цукерочку. Лимончичок. І сидів би я ще на роботі, як у тому грилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик рейтинг.